біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гульненка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Не тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Відганяйте, куме, харяка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Відганяйте, куме, харяка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стакан. Іване, сонце сідає мене додому помаленько? Ні. Так, бачимо. Сідає, сівалка хорш. Як вам хоршська сівалка? Нормально. Все чітко йде, так? Почав, подіскували, погорали, активацію зробили. Сорібак. Так, техніка. Кортеж стоїть, Джонік 8335, стоїть 8400. Ось, з культиватором, ми з усівалкою, сонечко заходить, там ще трактор, ще один. Файна, дуже файна.
стоїть зараз. Зараз йдемо. Зараз будемо рушати. Погода класна взагалі. Так, і ми з паном Іваном заїжджаємо з Lucas FM.